Вітаю, друзі! В етері Суспільного програма «Тема дня Крим». В студії з вами ведуча Лариса Волошина. Голова окупаційного парламенту Криму Володимир Константинов заявив про підготовку позову до України. Він має стосуватися перекриття Північно-Кримського каналу у 2014 році. Про це повідомляють окупаційні ЗМІ. Константинов також доручив підрахувати збитки від перекриття каналу. Вони, на його думку, мають лягти в основу такого позову. А куди саме буде поданий позов, Константинов не уточнював. Тож, сьогодні ми поговоримо про перспективи судових процесів з приводу перекриття Північно-Кримського каналу, а також про те, хто насправді несе відповідальність за забезпечення водою мешканців окупованого Криму. Я хочу нагадати, що в 2019 році була створена комісія за ініціативи того ж самого голови окупаційного парламенту, пана Константинова. Працювала робоча група. За буквально 2 місяці були представлені, це було в червні 2019 року, були представлені збитки на суму 34 мільярди доларів від української окупації півострова. Так, саме так. Вважалося, що період з 91-го року по 2014, тобто про період окупації якраз, що якраз і це і було українською окупацією Криму, за яку пан Константинов захотів отримати 34 мільярди. Але на сьогоднішній момент, як зрозуміло з останніх повідомлень, до цього позову окупаційна влада має таке бажання доєднати ще й претензії щодо перекриття Північно-Кримського каналу. З нами на зв'язку Борис Бабін, юрист міжнародний, колишній урядовий уповноважений в справах ЄСПЛ. І давайте з ним більш докладно поговоримо про те, чи взагалі можливий такий процес. Вітаю вас, пане Борисе. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, от те, про що говорить Константинов, про те, що вони хочуть подавати позов. Ми пам'ятаємо, що було намагання зв'язатися з ООН, це було 21 вересня 2020 року. Окупаційна влада Криму звернулася до ООН з проханням розслідувати, як вони назвали, водну блокаду. Але вони отримали відмову. Через якийсь період, буквально тиждень після цього, було звернення пані Наталії Поклонської до генсекретаря ООН. І теж була дуже чітко висловлена думка про те, що Крим є окупованим. Тож, до кого зараз має бути, на ваш погляд, вони планують подавати в суд? Ну, ви самі відповіли на своє питання. Якщо ви пишете позов, цей позов слід кудись подати. Очевидно, що до жодної міжнародної інституції те, що заявляє пан Константинов, подати неможливо за визначенням. Тому їм залишається, вибачте, або якийсь російський суд, або так званий суд, який вони утворили в Криму. За обох варіантів, що я можу сказати? Схвалять вони якийсь папірець, це нічого не змінить. Це рішення, навіть якщо воно буде, не буде виконуватись ніде. Це просто все, що це робиться ними, це, по-перше, пропаганда. По-друге, це спроба відповіді на послідовні успіхи України, українських громадян в міжнародних інституціях щодо Криму. Це їх таке своєрідне реагування на програш Росії в Європейському суді з прав людини з кримського кейсу. Тому я би радив це сприймати, певною мірою, з гумором. Бо це не юридичний процес. Але вже в межах цього гумору хочу ще вже тоді сам для себе з'ясувати, бо до того вони щось там розповідали про якийсь злочин, про якийсь там геноцид страшний, чи щось таке. Вони заявляли, що буде якесь провадження порушувати. Добре, якщо ви хочете порушувати кримінальні провадження, то давайте про збитки в рамках кримінального провадження.
А тепер у вас вже інше, можливе, не кримінальне провадження. Та що, ви хоч скажіть, там, що з геноцидом, я ж переживаю. Буде геноцид чи не буде у вас? Чи ви зосередитесь виключно на цивільних аспектах цих питань, цивільно-правових? Мені просто цікаво, мені самому здається, що вони самі не знають навіть, як вони цей папірець назовуть. Тому у них навіть на цьому етапі виникла проблема. Ну, з того, що вони пояснюють, вони підраховують збитки вони вивчають екологічні наслідки від руйнації Північно-Кримського каналу після того, як вода перестала йти до півострова. Далі вони оцінюють збитки від викиду шкідливих речовин з кислотонакопичувача заводу «Титан», який чомусь продовжував працювати. Ой, я попрошу наших режисерів все ж таки щось з нас зв'язком, пане Борисе. Я вас чую. Добре. От друге, це «Титан», і вони теж намагаються Україні з цього приводу висунути якусь пред'яву, при тому, що... Вибачте, це все, повторюся, це більш нагадує якесь гумористичне шоу. Якщо ми візьмемо Північно-Кримський канал як підприємство, то воно знаходиться в місті Таврійську Херсонської області. І я, чесно кажучи, не думаю, що Північно-Кримський канал буде тут зараз розповідати про якісь збитки, які він поніс через перекриття води в Крим. Навпаки, він поніс збитки через несплату за поставлену воду в Крим. По-друге, якщо ми кажемо про якісь збитки від забруднення заводу «Титан», у нас є загальне правило. В будь-якій правовій системі, навіть російській, забруднювач платить. Тобто спочатку так звана окупаційна влада має, якщо вона хоче, стягти ці гроші з власника підприємства, а потім вже власник підприємства в рамках регресу, будь ласка, там звертається, не знаю, до гідрометцентра, постачальника руди, не знаю, кого ще там, агентства зрошення Мадагаскару, ну що кого завгодно. Але спочатку має сплатити гроші забруднювач. Тому всі ті люди, які пишуть пану Константинову ці тексти, або вони самі відносяться до цього з гумором, або вони жахливо некомпетентні навіть в таких базових речах. Тому повторюється, це все відірвано від реальності, навіть від того порядку, який склався де-факто в окупованому Криму. Вони всі свої ці політичні заяви і пропагандистські бажання, вони навіть не знають, як перекласти на окупаційний папір, не кажу вже про якийсь фраз. Пане Борисе, згідно резолюції, яку Європарламент прийняв 11 лютого, вона стосувалася договору, це була доповідь щодо імплементації Україною угоди про асоціацію. Там сказано про те, що, зокрема, Російська Федерація, як держава-окупант, несе повну відповідальність за задоволення потреб населення тимчасово окупованого Криму, включаючи забезпечення водопостачання. І отут виникає питання, але ж збитки для екології, недоотримані якраз от кошти державним підприємством Північно-Кримський канал і багато-багато інших, в тому числі і шкода здоров'ю. Все це є. На ваш погляд, чи є потреба, чи є можливість проводити якраз аналогічне розслідування і подаватися збитками на країну окупанта? Дивіться, по-перше, у нас наші шановні в лапках правоохоронці по Криму дуже багато розповідали про порушене кримінальне провадження щодо екоциду. Це було ще, наскільки мене зраджує пам'ять, 2-4 роки тому. Тому давайте запитаємо їх, а є в цьому провадженні хоча б перші кроки, хоча б підозрювані якісь. Почнемо з цього. Бо дійсно я згоден з тим, що недбалість окупантів до екології несе збитки, наносить збитки, зокрема підконтрольні території. Але чомусь за дивним збігом обставин підприємства пана Фірташа, вони не лише захищаються окупантами, але їх діяльність за дивним, дуже дивним збігом обставин українським правоохоронцям не дуже розслідується. На жаль. А в цих питаннях, як на мене, все ж таки головним було б визначити це в межах кримінального провадження, а також адміністративно. Ніхто ж не заважає Україні штрафувати пана Фірташа за забруднення, так? Ніщо не заважає українській екоінспекції визначити забруднення Титану, під'їхати, там це можливо зробити, він на адмінмежі знаходиться. Це для того не потрібно на окуповану територію потрапляти. Ніщо не заважало штрафувати власника. Ми ж це не зробили, на жаль.
Дякую, пане Борисе. З нами був Борис Бабін, юрист-міжнародник, колишній уповноважений уряду в справах ЄСПЛ. А ми готові поговорити з Рифатом Чубаровим, головою Меджлісу кримськотатарського народу. Вітаю вас, пане Рифате. Доброго дня. От ми обговорюємо ці заяви голови окупаційного парламенту Криму. Він говорить, пана Костянтинова, він говорить про те, що, мовляв, Україна нанесла великі збитки. Спочатку окупацію з 91-го року Криму, а потім тепер вже і відключеною водою. Багато всього, але от в промові самого Костянтинова він говорить про те, що, я цитую, що він говорить, що, зокрема, відповідальність мають нести публічні особи, які схвалювали це рішення. А далі цитата: «Відомі Сенченко, Чубаров і же з ними, які, не соромлячись, викладали свої звернення, закликаючи до нанесення народу Криму якомога більшої шкоди». От, пане Рифате, от такі заяви проти, фактично, ми знаємо, що, наприклад, Микола Семена, він був засуджений окупаційним судом за статтю на підтримку торгівельної блокади Криму. Чи не передбачаєте ви, що зараз можуть початися низка репресій, переслідувань людей, які свого часу схвалили, а це 14-й рік схвалили відключення води, постачання води, або, наприклад, зверталися публічно про те, що не треба, не давайте воду. Чи може тут очікувати нас нова хвиля репресій? В умовах російської окупації Криму все що завгодно може бути, бо тут немає в їхніх діях ані логіки якої, і немає жодних законів. Вони можуть діяти так, як їм вважається таким корисним для їхньої окупаційної справи. Те, що стосується взагалі заяв пана Костянтинова, м'яко скажу, що він і раніше не був помічений якихось таких роздумових якихось висловлюваннях. Я б йому просто порадив би, тепер є це рішення, я б йому просто порадив би вчитуватися кожного дня в останнє рішення Європейського суду з питань прав людини, де чітко чорним по білому написано, що ефективний контроль на Кримському півострові Росія здійснює з 27 лютого. Тобто з тих перших годин, як її спецпризначенці захопили приміщення Верховної Ради Криму і Ради міністрів автономії. Отже, все те, що відбувається в Криму, і в тому числі з точки зору дотримання прав людини, і в тому числі щодо забезпечення водою, електроенергією, відповідальність несе окупаційна влада і безпосередньо пан Костянтинов також. От останні повідомлення з Криму, от всі ці їх боротьба за воду. Кримінформ повідомив, що всередині квітня окупанти мають запустити в Симферополь воду з Бішкек-Зуйського водозабору. Вони це дуже розпіарили, вони говорять про те, що будівництво, яке тривало з жовтня минулого року, воно коштувало 1,3 мільярда рублів. І от що цікаво, Борис Бабін 8 березня, він коментував в своєму Фейсбуці якраз цю подію. І він говорить про те, що базова з цієї системної річки Зуя можливе надходження води – це 12 тисяч кубометрів. А окупанти заявляють, що вони збудували водосховище місцевого значення на 5 мільйонів кубів. Тобто фактично вони за кілька років виснажать просто оцей водоносний пласт. Ми знаємо, і це є в багатьох резолюціях щодо окупованого Криму, що господарська діяльність окупаційної влади, це хижацьке виснаження водних ресурсів, що все це призводить якраз до зневоднення. І основним постраждалим тут є корінний народ,
кримськотатарський народ, тому що, в принципі, це заборонено. Це нищення батьківщини унікального народу. От, пане Рифате, що робити з цією ситуацією? Чи може, наприклад, чи має Меджліс якісь важелі для того, щоб доносити, що це питання якраз відповідальності російської щодо водної ситуації, воно стосується в тому числі і виживання корінного народу на батьківщині своїх пращурів? Ну, у нас зрозуміло, що є можливості, щоб доносити об'єктивну інформацію з того, що відбувається на території тимчасово окупованого Криму, але не більш. Ми цю інформацію доносимо, в деяких звітах вона відображається, але ж це буквально от за 10 хвилин до того, як ви мені потелефонували, я зустрічався з тими, хто приїхав з Криму. Ми говорили про їх рідних, дітей, які політв'язні кримські, які отримують великі терміни. І бачите, воно все взаємопов'язано. І як в тому випадку, в тих випадках, коли людей кидають за грати, і в цих випадках, коли над Кримом розгортається катастрофічна екологічна, така масштабна екологічна катастрофа, а це дійсно катастрофа, оскільки вони безпощадно експлуатують надра, вони витягують питну воду, а там все заповнюється морською, і Крим наповнюється як губка цією морською водою, а це потім відображається на поверхні і все таке інше. Тут єдиний тільки фактор, який може все це припинити, це деокупація Криму. Я розумію, що я говорю очевидне, але з цим очевидним треба всім погоджуватися і просто одного разу сказати собі, своїм партнерам, що інших факторів для того, щоб рятувати Крим, окрім деокупації, просто не існує. Ну, от спостерігається таке певне звлікання з навіть розмовами щодо деокупації Криму, тому що вважається, що гаряча фаза війни на Донбасі, вона має бути просто там в топі всіх перемовних майданчиків, а Крим, ну про Крим просто говорять декларативно. От буквально сьогодні в інтерв'ю одному з телеканалів в коментарі я просто випадково побачила цей діалог, включилася Марина Бардіна, це заступниця голови комітету з питань зовнішньої політики. І от на питання журналістів, коли вона пояснювала щодо Кримської платформи, щодо того, що це необхідний проривний формат перемовин по Криму, вона, звісно, нарікала на колишню владу, говорячи про те, що про Крим забули. І от на питання журналіста, що чекайте, а що ви зробили? Вона сказала про те, що, ну, бачите, от минула влада, вона не хотіла, до неї зверталися кримські татари і щодо необхідності прийняття певних законодавчих актів, і не було ніякої реакції, були тільки, ну, тобто вона це так сказала. Ви знаєте, пане Рифате, коли я чую представника нинішньої влади з такою критикою влади попередньої, в мене виникає думка, що зараз буде все інакше. Ну, інакше, тобто і просто кримськотатарський народ і його права були просто аргументом в цій бесіді. І тут я хочу спитати, по-перше, чи зверталися до вас якраз з тим, що є можливість, є необхідність, про те, що є необхідність, про це сказали європарламентарі в своєму зверненні 11 лютого, але є можливість нарешті прийняти закони щодо корінного кримськотатарського народу, щодо кримської татарської автономії. Чи є взагалі в цьому плані якась надія? Я думаю, що ми, пані Лариса, я маю на увазі Меджліс кримсько-татарського народу, мої товариші по Меджлісу, ми достатньо публічні, і ми багато разів пояснювали, коли, де, в яких ситуаціях, що ми пропонували і минулої владі, і цієї існуючої, тобто правлячої владі, і зокрема щодо прийняття законопроєктів щодо
корінних народів в Україні, щодо статусу кримськотатарського народу, щодо внесення змін до Конституції України в частині Криму. Ми дуже багато пояснювали, навіщо це потрібно майже тим, які не розуміють кримських татар, але якщо б вони думали б про Україну і думали б про відновлення територіальної цілісності української держави. Тому я би просто побажав би нікому в таких питаннях, коли йде, знаєте, спасіння дому, коли йде врятування власної держави, не намагатися шукати винних, якщо вони і є попередній владі. Тут головне зараз якомога скоріше відновити територіальну цілісність української держави, а для цього треба мобілізовуватися самим, але не шукати винних серед інших. Пане Рифате, ну і останнє питання. У нас вже небагато часу, але все ж таки хочу спитати. Ми розуміємо, що окупаційна влада, Російська Федерація, руками окупаційної влади, створює цю гуманітарну катастрофу. Це, в принципі, такий тероризм. Взяти людей в заручники і шантажувати Україну тим, що утворюється гуманітарна катастрофа. Якщо це все ж таки станеться, ми багато говоримо про те, що окупант має утримувати територію, він несе відповідальність, але от що робити, якщо це все ж таки станеться? Як діяти Україні? Ну, ви задаєте такі запитання, знаєте, гуманітарна катастрофа на відповідній території – це означає те, що там будуть такі умови, що людям буде дуже важко жити, а можливо і неможливо, вибачте за тавтологію, і неможливо жити. Я тут нічого не видумую, можу просто, щоб люди згадали те, що відбувалося, скажімо, навколо із Аральським морем. Там живе такий каракалпакський народ, каракалпаки, мова яких, до речі, дуже схожа до кримсько-татарської мови, це тюркський народ. І коли сталася ця катастрофа, повірте мені, я просто знаю, що я говорю, там зараз залишилися лише каракалпаки. Всі інші, які в тому числі і вчиняли цю катастрофу, вони поїхали до своїх домів, до своєї землі. І тому нам треба думати про те, як можна скоріше повертати Крим з його людьми, а не думати про те, що ж станеться, коли там здійсниться та катастрофа екологічна, яка зараз розгортається. Бо все одно кримські татари будуть залишатимуться на своїй землі. Я хотів, щоб про це думали в нашій державі і думали очільники. В нас, кримських татар, немає часу. Якщо хтось думає, що в Україні, як у держави є час, він теж помиляється, бо кожний день розмитості територіальної цілісності – це є дуже великі виклики для самої держави. Час грає не на нас, не на Україну. Час грає на Росію. Дякую, дякую, пане Рифате. З нами був Рифат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу. Я також дякую Борису Бабіну, колишньому урядовому уповноваженому в справах ЄСПЛ. І наостанок, от я хочу ще раз просто підкреслити і наголосити, привернути вашу увагу до того, що сказав пан Рифат, про те, що у кримськотатарського народу немає іншої батьківщини. І от той злочин, який зараз створює окупаційна влада під прикриттям країни-окупанта, безумовно, за це доведеться відповідати. Але насправді для того, щоб врятувати Крим, необхідно замість закликів все ж таки працювати на його деокупацію. Щиро дякую вам, що ви були з нами. Не перемикайтеся. Буквально за кілька хвилин будуть новини кримськотатарською мовою. Цю програму для вас провела Лариса Волошина. Я бажаю вам всього найкращого. Зустрінемося.